Привіт, мене звати Марина, і це моя маленька історія. Початок з 24.02.22 року. Тяжко згадувати. 24 лютого, перші дзвоники від сестри, потім від куми, що нас бомблять. Не повірила. Вже потім, як почали всі сусіди збиратися, і це так було голосно, і почали ми, вже почули ці всі ракетні обстріли, почали збиратися з дітьми. Батьки зі мною не захотіли виїжджати, а я дітей в сумки, і почала виїжджати з Києва. Виїжджала з Києва і їхала в село. Мені казали, що в селі буде тихіше, нас там не дістануть, і головний об'єкт – це Київ. Я і троє моїх дітей, ми сіли, також з нами кіт наш і собака. Ось. І саме страшне було те, що я повезла дітей через Васильків. Я не знала, що Васильків вже бомбили до цього, да й так, що аж дим був стовпом, але по карті показало, що там вільна дорога, і я туди поїхала. Забігаючи наперед, після 24.02 я не поверталася жити більше в Київ, тому що ми живемо на 13-му поверсі, та біля нас ТЕЦ. Ми знаємо, як на протязі всього цього року бомбили вони ТЕЦ. Найстрашніший момент був, коли прямо над нашим будинком в селі летіли ракети, і їх збивало ППО. І уламки летіли на наш будинок. Благо ж все добре, але ж в будівлі були мої діти, а я була якраз на вулиці, і думка моя проминула така, що я краще помру разом з ними, потім будинку. Чим буду на вулиці стояти. Якось так. Перші дні у дітей була страшна істерика, ми спали всі разом, бігали то до підвалу, то разом застеляючи вікна подушками, ще ковдрами, потім якимось USB, DSP, щось таке запиляли, і так ми в кімнаті між двома стінами сиділи. У мене 3 хлопця, 14, 8 та 10 років. Ми багатодітна родина, і пільги раніше ми отримали як багатодітна, але цілий рік ми не поверталися в Київ і не змогли переоформити цю пільгу. Тому ми не отримали жодної пільги багатодітної родини в Києві. І нам не повідомили, що треба було приїжджати і переоформлювати. Я думала, що автоматом переоформляють, і це на проїзд і на проживання там 50% комунальні списується. А в фінансовому плані ми не отримали від держави жодної копійки. З початку війни 24.02 ми проживаємо в селі Ксаверівка Київської області, в будинку, який дістався моєму чоловіку від дідуся і бабусі. Звісно, газ, світло, це так дорого, зараз дрова і так далі тому подібне, що ми на це потребуємо грошей. До цього всього зазначу, що ми отримували допомогу один раз від ЮНІСЕФ, це було ще в минулому році, і завдяки цьому ми придбали курей, кролів, у качок городиною обзавелися, щоб якось притягнути. Також чоловік був в ТРО, потім ДФТГ, допомагали хлопцям на передовій, і якось так у нас вийшло, що ми всі сіли, кинули на допомогу як і собі, так і хлопцям на передовій. Що для мами головне це нагодувати і прогодувати своїх дітей, зробити так, щоб вони зустріли зиму в теплі, в добрі, також були вдягнені. Харчі, одяг і оплатити опалення, закупити дрова. Це саме найголовніше. І також якісь запаси зробити з їжі, якщо буде якийсь ще більший колапс. Не хочу повертатися в Київ, поки не закінчиться війна. Не хочу ризикувати своїми дітьми. Для мене краще порпатися в городі, вирощувати свою городину, ніж сидіти на 12-му поверсі і боятися, що ракета загине мій дім. З війни я бачу квітучу Україну, яка подолає ці всі корупційні схеми, бо з війною я бачу, ми, мабуть, 2 місяці були об'єднані всі в боротьбі, а далі щось таке зіграло з людьми, що вони почали себе вести як свині. А я хочу, щоб наша нація була чиста, і ми процвітали. Хочеться найскоріше, щоб настав мирне життя. А такою ціною здобувається цей мир, що іноді просто голова обертом йде. Кожного дня гинуть наші діти, кожного дня гинуть наші хлопці, наші дівчата. Це дуже сумно. І сумно, що стільки нам горя принесли наші брати по лапках. Безмежно буду вдячна вашій допомозі.